Ранок суботи криворіжці розпочали з гімнастики у парку героїв. І тому є вагома причина. Закарбувати звичку вести здоровий спосіб життя покликаний масштабний спортивний фестиваль «Стіл Спорт». Його організатор – ArcelorMittal Криворіг. Сьогодні у нас ще великолепне событие. Это открытие 51-й спартакиады ArcelorMittal Кривой Рог. Очень много среди наших работников, среди жителей нашего города и района есть людей, которые увлекаются спортом, и мы очень этим гордимся. Поэтому сегодня мы решили сделать праздник не только для наших работников, мы решили сделать праздник для всего города, для района. Прихильники спорту могли взяти участь в змаганнях та показати свою спортивну підготовку. Головними подіями стали велопробіг та спортивний забіг. Сьогодні будуть змагання по трьом видам спорту. Це легкоатлетичний забіг, велопробіг, ігровий спорт. Потім будуть йти змагання по багатьом дисциплінам. Продовж цього року це і футбол, і гандбол, і волейбол, і баскетбол. Сьогодні буде весело, буде смачно. Ви бачили, скільки підприємців будуть сьогодні нас годувати смачною їжею. Кожен вибирає, що для нього важливо. І сидіти зараз вдома, вихідний день, без телевізора, коли чудесна погода, можна прийти в парк, пообщатися з друзями, ну і, звісно ж, спробувати себе, спортивний ти чи ні. Утро починаємо зарядки, вечором з спортивних мероприятий, зі спортивних секцій. Вік спорту не завада, переконують представники ArcelorMittal Кривий Ріг. Тому подати заявки на участь могли усі бажаючі – дорослі та діти від 10 років. 4,5 кілометри, 2 кілометри 400 метрів та 1 кілометр 200 метрів. Такі три дистанції підготували організатори для тих, хто хотів кинути виклик самому собі. Бігуни впевнені – спорт об'єднує та приносить задоволення. Хочу поучаствовать в спортивном мероприятии, поддержать спорт. В нашому місті. Ожидаю кучу позитива, хороших емоцій, драйва, спорту. Я прийшов пробіжати цю дистанцію, тому що дуже люблю бігати. Також ми прийшли зі своїм клубом «Атмосфера ранен». І ми будемо бігати всі вместе. Бігати для здоров'я, і кожна наша пробіжка на нас робить тільки краще. Прийшли з цією поняття настроєння, показати свою фізичну активність, щоб люди, жителі міста знали, що спорт – це круто, класно, дуже активно це проходить в нашому місті. Ми прийшли підтримати друг друга і таким чином виправдатися. Від фестивалю хочеться отримати запал емоцій. Пару секунд і криворізькі спортсмени готові до старту. Першими стартували на дистанцію у 4,5 кілометри. Маленькі спортсмени подолали найкоротшу дистанцію. Первый раз мне очень понравилось, я хочу еще раз участвовать. Я еще раз хочу повторить это. Велопробіг стартував через проспект Металургів із заїздом на територію ArcelorMittal Кривий Ріг та назад по вулиці Свято-Георгіївській. Протяжність велошляху – 7 кілометрів. Я работник ArcelorMittal, звісно, я тут і також участвую в інших видах спорту. Решила сегодня поддержать своих коллег. Велосипед мне ближе в этом фестивале. Но на следующий год, наверное, я попробую себя в этом виде спорта. Велосипед я уже давно приобрел и участвую в больших марафонах, железные сотни, велопробегах. Я участвую в велогонке, потому что это здоровье, счастье. Потому что велоспорт – это полезно. ArcelorMittal Кривой Рог, во-первых, это родное предприятие, в котором я много лет проработал. Я благодарен організаторам такого фестивалю. Хотілося б, щоб він відбувався часто. Для відвідувачів фестивалю організатори підготували розважальні локації, силове шоу, джампінг, виступ творчих колективів Палацу культури «Металургів» та діджея, який розважав городян до пізнього вечора. Мені подобається. Атмосфера така творча, хороша. Дінечок сам хороший, прекрасний. Приємно провести час зі своєю сім'єю. Хороша погода, отличне настроєння. Усі
учасники спортивного свята отримали нагороди у різних номінаціях. Взяти участь у змаганнях – це тільки перший крок до здоров'я. Аби бути здоровим, потрібні власні зусилля, постійні та значні, стверджують організатори фестивалю «ArcelorMittal Кривий Ріг». Тому вже другий рік поспіль збирають активних городян та гостей міста, даруючи гарне самопочуття, бадьорість і силу. Юлія Вітряк, Микола Замковий. Цей день спорт.